25 травня – офіційний день Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Ми для вас – це телебачення і радіо. Ми для вас – це ваш кіберзахист. Це захищена інформація та урядовий зв'язок перших осіб. Це колектив та особовий склад, які вже третій місяць війни працюють без перерв та вихідних заради нашої з вами перемоги над ворогом. Слава Україні!